Вот нужно сейчас открыть, чтобы никто никуда не убежал. Посмотрим, я. Доброго дня! Ви на каналі Ніна From Київ. В цьому відео я покажу, як можна зручно, швидко і максимально точно зробити отвори на агроволокні під посадку полуниці. Спочатку я зробила розрахунок на 2 рядки на полотні. А потім вже ми все передумали та вирішили зробити 3 рядки на тканині вздовж полотна. Так як я вже розрахувала і на 2 рядки, і на 3, то вирішила в цьому відео поділитися з вами і покажу обидва варіанти. Можливо, комусь потрібно буде 2 рядки, а комусь 3. І зараз ви саме бачите, як зручно, коли агроволокно вже підготовлено, лишилось тільки накрити грядку і висадити полуницю. Купа слоїв перерізала. Клас! Треба полічити, скільки тут слоїв. І так, перш за все, нам потрібна фанера. І раджу використовувати для цього саме фанеру. Вона легка і її легко буде перегортати. До того ж тонка і тверда. На ній будемо вирізати отвори. Ми знайшли такий кусок фанери, старенький кусок, але згодиться. Тепер потрібно тканину намотати на фанеру, як на рулон. Наша довжина грядки 14 метрів. І всю довжину агроволокна 14 метрів потрібно намотати на цю фанеру. Починай. Розправляй края. От там розпрямляй. Таким чином тканину намотали. Щоб було зрозуміло, по краям звисає зайва тканина, котра буде йти на міжряддя. Думаю, це зрозуміло. Широка частина – це ширина рядка, вузька частина – це довжина рядка. І саме вздовж рядка я буду розказувати та покажу, як намітити вирізи. Фанера прощупується і потрібно знайти середину фанерного листа. Знайшла середину, провела лінію і це буде рядок. Саме тут буде розташований центральний рядок. Отвори я буду вирізати під звичайну консервну банку. Діаметр цієї банки 10 см. Для зручності я взяла саме таку банку. Тепер на центральній лінії починаю розмічати. Зверху відкладаю 3 см. Це буде початок отвору. Далі, половина діаметру банки 5 см відкладаю від цієї лінії. І банку ставлю впритул намічених крапок. Обводжу банку і таким чином накреслила перше коло. Тепер відстань від верхньої частини отвору до початку другого отвору 30 см. Тепер обводжу друге коло цього рядку. Все роблю під баночку, так зручно. Тепер потрібно намітити другий рядок, котрий буде розташований справа від центрального ряду. Від центральної лінії відкладаю 20 см. На цьому етапі хочу зазначити та доповнити. Між центрами можна відкласти і 20, і 30 см, але грядка буде ширше, та її буде складно обробляти.
Тому саме 20 сантиметрів ми вирішили зробити між центрами отворів. Проводжу лінію і тепер дивіться. Від центру сусіднього отвору до перетину цієї лінії відкладаю по діагоналі 25 сантиметрів. Це буде центр наступного отвору. До того ж, дивіться, відстань між отворами утворюється 25 сантиметрів точно. Між усіма отворами 25 сантиметрів по діагоналі. І тут 25 сантиметрів. Це буде центр цього отвору. Думаю, це зрозуміло. І так само відміряю від верхньої частини отвору до початку другого отвору 30 сантиметрів. Тепер ще раз хочу нагадати, щоб було зрозуміло, то це в мене йдуть отак розташовані рядки вздовж. Це будуть 3 рядки. Можна і таким чином. З верхньої частини кола відміряємо 30 см. Далі 10 см – це діаметр баночки. В ширину пів діаметра 5 см. Намітили ці крапки, виставляємо баночку, обводимо. І таким чином я намічаю, де буде саме отвір. І так само намічаю крайній лівий рядочок. Відкладаю 20 сантиметрів, проводжу лінію. Та коли ви вже будете впевнені, що все точно, можна буде одразу і вирізати під баночку. Я вирішила все це накреслити, щоб було більш наочно та зрозуміло. Як то кажуть, 7 раз відмір та 1 раз відріж. Так надійніше. Від центрів по діагоналі 25 сантиметрів. Це буде центр. І під баночку можна накреслити всі ці кола. І це виходить дуже швидко. Знову ж таки, з верхньої частини кола до початку наступного 30 сантиметрів. Тепер 10 сантиметрів діаметр баночки, половина діаметру в ширину 5 сантиметрів. Виставляю баночку, обводжу її і таким чином намічено наступний отвір. Тепер одна сторона повністю розмічена, а на ній помістилося 6 отворів. Тепер потрібно перегорнути на іншу сторону і точно так розмітити з іншої сторони. І таким чином на другій стороні я все накреслила і розмітила. Тепер дивіться, можна перевірити себе. Коли перегортаєте, то після перегину теж дотримуємося однакової відстані між колами. І між рослинками таким чином теж буде однакова відстань. Все співпадає. Тепер лишилось це все вирізати.
купа слоїв перерізала. Клас. Треба полічити, скільки тут слоїв. Тепер канцелярським ножем впритул к баночці зовсім нескладно вирізаються ці отвори. Ідеальний отвір. І таким чином зробили. Тепер іншу сторону перегортаємо. Клас. 11 слоїв за один раз. Все вирізали і всі 14 метрів. Агроволокна готові під висадку полуниці. Треба ще. Ну а тепер саме головне. Який розмір фанери потрібно взяти, щоб максимально точно можна було б намітити та вирізати ці отвори, щоб при перегортанні тканини співпадала відстань. Я розрахувала на такий розмір фанери. Так вздовж розташовані рядки. І так намотуємо тканину. Це намотуємо. Це ширина рядка. І розмір цього куска фанери, а це головне. Довжина 61 сантиметр, а ширина грядки, щоб розмістити ці три рядки, у нас ширина, хоча це не зовсім важливо, можна брати довільну, яка буде фанера. Зараз проміряю, у нас 83 сантиметри, тобто 61 на 83 сантиметри. Грядку підготували, розрівняли. Тепер прокладаємо крапельну стрічку. В нас буде розташовано дві крапельні стрічки, хоча рядків буде три. Цього буде достатньо. Ширина как раз, видиш? Да. Как раз. Вот этот центральный у нас должен идти по центру этого всего сооружения. Вообще-то можно ее раскрутить, а потом ровненько натянуть и не морочиться. Головне, подивись, як рівнесенько отвори. Это самое классное.
мы с двух сторон встанем и подтянем. Зроблю невеличке уточнення. Ми зробили отвори діаметром 10 см. Ми зробили їх величенькими, бо нам потрібно було пересаджувати великі вже дорослі рослинки полуниці. В мене на каналі є відео, де я показувала, як можна трьома методами висадити полуницю з закритою кореневою системою, з відкритою кореневою системою і воздушка. То для такого висаджування можна взяти звичайну, більш традиційну консерву з-під кукурудзи, зеленого горошка чи ось з-під тунця. Тут діаметр менше і його теж буде достатньо, щоб зробити отвори для висаджування полуниці. Тут 10 см, а тут 8 см. І цього теж буде достатньо. Ви робіть, як вам буде зручніше. Це вже на ваш розсуд. Як вам більш сподобається. Спочатку, коли я планувала зробити ці рядки, і розраховувала на два рядка. Тому вирішила вам дати ці розміри. Можливо, комусь буде у нагоді такі розміри на два рядки. Це розміри на фанеру довжиною 93 см. Да, щоб було зрозуміло, це довжина рядка. І тканину намотану отак. Вздовж цієї фанери. Отак, намотана тканина. Два рядки. Ширина ваша, довільна, щоб помістилися два рядки. Я її розподіляю навпіл. Тепер відміряємо зверху 3. Від центру 7. І ставимо баночку. Обводимо. Це перший отвір. Тепер з верхньої частини отвору починаючи. Відмічаємо до початку наступного отвору 30, від центру 7, ставимо баночку, тепер другий рядок. Рядочки будуть в шаховому порядку, тому тут вже починаємо відмічати 17 см зверху і від центру 7 см. Ставимо баночку. З верхньої частини до початку наступного 30, 7 см від центру.
потім перегортаєте і точно так зверху лівий рядок починаєте 3 см і відкладаєте всі отвори. З правої сторони 17 см до початку першого отвору і всі наступні. Тепер дивіться, що виходить. Вони розташовані в шаговому порядку від центрів. Центр цього отвора до наступного отвора 30 і по діагоналі 30. По діагоналі буде від центрів 30. І так буде 30. І так буде 30. Ідеально розташовані отвори. Між ними, між рослинками буде 30 см. Так і потрібно для посадки полуниці. Для наших сортів у нас сорт Гігантела, Квікі і Каліпсо. Для них потрібна саме така відстань від однієї рослинки до іншої. Глядачі.